Всім доброго дня. Хочу всіх привітати. Мене звати Наталя Плагова. Я є менеджер туроператора «Відвідай». Сьогодні буду мати з вами приємність спілкуватися і сьогодні буду для вас проводити презентацію нового нашого туру «Тур відпустка на море. Прилини Південної України за 7 днів». Сьогодні маємо з вами черговий випуск нашого «Відвідай Ківі». От, і, власне, будемо сьогодні мати час, присвячений розповідям про наші тури на море. Зараз я буду вже приступати, власне, до самої розповіді, але першочергово хочу, щоб ви поставили плюсики або смайлики в коментарях, щоб я знала, що мене добре чути, що мене добре видно. Так, добре мене чути. Так, я думаю, що мене добре чути і добре видно, тому, власне, давайте вже будемо приступати до самої розповіді. Отже, місце зустрічі та виїзду цього туру. Ми довго думали, зараз активно люди хочуть на море відпочивати, тому, відповідно, більше половини нашої аудиторії – це, власне, львів'яни і люди з околиць Львова, тому, власне, ми вирішили робити виїзд зі Львова. Виїзд буде в нас о 18:00 від готелю «Львів», це є проспект Чорновола, 7. Автобус буде стояти біля головного входу. Власне, просимо всіх туристів, щоб вони збиралися орієнтовно 17:40, 17:55, щоб вони вже були, щоб спокійно могли зайти в автобус, залишити свої речі і спокійно вже займати свої місця. Це є досить така хороша локація, тому що, власне, ви вже, мабуть, знаєте, це є наше одне з двох місць відправлення наших автобусів. Власне, місце знаходиться в центрі міста. Сюди легко добратися від головного вокзалу, тобто хвилин 15 на таксі або хвилин 20 на громадському транспорті. Відповідно, це зручне місце розташування. Отже, ми сідаємо з вами в автобус і продовжуємо нашу мандрівочку далі. Маршрут руху нашого автобуса. Хоча ми цей тур виставили доволі недавно, але вже дуже активно люди ним цікавилися, так само цікавилися, де би вони могли, власне, підсісти в автобус. Тобто виїжджаємо ми зі Львова, але ми ще проїжджаємо багато обласних центрів по дорозі. Власне, це у нас є Тернопіль, Хмельницький, Вінниця, Умань, Миколаїв. В цих містах ми будемо здійснювати підсадку наших туристів в автобус. Орієнтовний час підсадки, власне, в Тернополі буде перша наша зупинка, це є 20:30, 20:50, тобто тут відводиться 20 хвилин на зупинку. Туристи, які їдуть зі Львова, будуть мати санітарну зупинку, інші ж туристи, які будуть підсідати в Тернополі, будуть мати час, щоб залишити свої речі в багажнику і зайняти свої місця в автобусі. В Хмельницькому ми будемо орієнтовно о 22:35, 22:50. В Вінниці орієнтовний час це є 00:50, 01:05. В Умані орієнтовний час це є 5 по 3, 20 по 3. І в Миколаєві ми вже будемо від 7 до 8 години. Чому так багато будемо в Миколаєві? Тому що в нас, власне, буде сніданок, туристи зможуть, власне, доєднатися до нашої групи або при в'їзді в Миколаїв, або ж зможуть під'їхати до кафе, в якому ми будемо мати сніданок, щоб, власне, там вже під'єднатися до нас. Також хочу сказати, що цей орієнтовний час, тобто всіх туристів, які нас будуть доброньовуватися, будуть підсідати в цих містах, ми, відповідно, будемо просити приходити завчасно, щоб автобус на вас не чекав, бо ми, відповідно, маємо маршрут і маємо час. Також хочу сказати, що, власне, ви маєте можливість не лише підсісти в якомусь конкретному місті, але так само маєте можливість від'єднатися від нашої групи.
Тобто, якщо вам немає потреби їхати до Львова, вони зі Львова, ви відповідно можете від'єднатися від нашої групи в Одесі. В орієнтовний час це в нас буде 8 година вечора. Відповідно, якщо ви з інших міст, ви так само зможете від'єднатися і в Умані, Вінниці, в Хмельницькому, і в Тернополі. Тобто ми їдемо таким самим маршрутом, як їхали на море. До речі, цей маршрут руху автобусу є досить зручний. Тобто ми маємо можливість підбирати туристів з багатьох обласних центрів і в великих міст. Окрім того, хочу сказати, що багато туристів запитують, власне, де ми будемо підбирати туристів. Хочу сказати, що ми в міста заїжджати не будемо. Ми будемо заїжджати лише в Миколаїв, бо там у нас буде організований сніданок. А власне в Тернополі, Хмельницькому, Вінниці і Умані посадка буде здійснюватися на заправках. Власне, на великих заправках Око або ВОК. Попередньо будемо повідомляти, яка це є заправка. І власне там ми будемо вже підбирати наших туристів. Також хочу сказати, шановні наші глядачі, що якщо у вас є якісь запитання стосовно нашого туру, стосовно власне презентації, яку я зараз вам представляю, то прошу писати коментарі нам в Фейсбуці. Буду бачити всі ваші коментарі і відповідно зможу вам так само давати на них відповідь. Тому ласкаво запрошую. Так. Наступний наш слайд – це є, власне, вартість туру. Повна вартість 7-денного нашого туру на море – це 6675 гривень з особи. Тобто, що входить, власне, в цю вартість? Зазвичай, так само, як і в більшості наших турів, у вартість туру входить проїзд комфортабельним автобусом. Проживання, власне, проживати ми будемо в готелях 6 ночей. Супровід гіда, екскурсовода, екскурсійне обслуговування в туристичних об'єктах і страхування на час подорожі. Додатково оплачуватися будуть харчування, вхідні квитки в туристичні об'єкти. Також хочу вам сказати, що, власне, я вже попередньо говорила, що ви зможете, тобто будете мати можливість підсідати в інших містах в наш автобус, то, власне, ті туристи, які будуть підсідати в Тернополі, в Хмельницькому, у Вінниці, в Умані, то для вас ціна залишається така сама – 6675 гривень. Тобто, ну, якби, на жаль, такі умови в нас є, тому що порожній автобус буде їхати вже зі Львова, тобто місце буде для вас вже зарезервоване. Щодо туристів, які будуть підсідати в Миколаєві і будуть виходити в Одесі, то тут вже ми трошки пішли також туристам на зустріч і вирішили для них прорахувати окрему вартість. Тобто вартість для туристів, які підсідають в Миколаєві і виходять в Одесі, буде становити 5275 гривень. Ще раз повторю, 5275 гривень. Отже, знижки. Знижки, ви знаєте, що в нас є знижки для діток і для учасників АТО. Власне, наша система знижок так само поширюється і на даний тур. Діти до 6 років включно при супроводі 2 дорослих і без окремого місця в автобусі та при проживанні будуть їхати безкоштовно. Дітки до 12 років включно та особи з інвалідністю першої і другої групи при наявності посвідчення будуть мати знижку 350 гривень від вартості туру. Також хочу сказати, що якщо, наприклад, ви їдете, наприклад, якщо мама або батько так їде сам разом з дитиною 6 років, то тут за нашими умовами ви будете мати знижку 350 гривень від вартості туру, тому що якщо вас двоє є, то відповідно дитина може сидіти між вами на кріслі. А якщо ви їдете один, то, на жаль, це може викликати певні труднощі, бо інша людина може не хотіти, щоб поряд сиділа дитинка, так? На колінах. Тому, власне, якщо ви їдете один, то і берете з собою дитинку до 6 років, то для дитинки буде знижка 350 гривень від вартості туру. Також учасникам АТО при наявності посвідчення ми надаємо знижку 50% від вартості туру. І також хочу наголосити, що знижки в нас не сумують.
Так, бачу, запитань у нас ще поки немає, тому рекомендую вам також задавати запитання, маєте можливість дізнатися більше інформації, яка вас цікавить. А ми рухаємося далі. Нарешті ми вже з вами дійшли до нашого плану туру. В нас, власне, тур складається із 7 днів, тобто ми будемо мати повністю 7 туристичних екскурсійних днів і будемо мати 8 ночей. 8 ночей будемо мати, тому що у нас є нічний переїзд, коли ми будемо їхати, власне, до Миколаєва, і так само у нас буде нічний переїзд, коли ми будемо повертатися вже з затоки. Тому, власне, 8 ночей, але з цих 8 ночей ми будемо 6 ночей ночувати в готелі. Давайте вже ж нарешті приступимо до плану нашого туру. Програма насправді є досить насична. Ми за 7 днів проїжджаємо від Генічеської гірки аж до Затоки. Тобто ми оглядаємо майже всю Південну Україну, оглядаємо всі такі важливі атракції, які є, власне, ці туристичні об'єкти, які користуються великою популярністю, тому, власне, ми назвали придумали таку гарну назву, як перлини Південної України. Тому що це направді. Ми бачимо дуже багато всього цікавого, і при тому всьому маємо достатньо часу для того, щоб перебувати на пляжах. Отже, перший день ми виїжджаємо зі Львова у суботу. Тобто цей тур буде стартувати в суботу. Зі Львова виїжджаємо о 18:00. Це є досить зручний день для виїзду такого туру, оскільки в п'ятницю є робочий день, в суботу ви ще маєте можливість в першій половині дня підготувати свої речі, свої валізи. Так само закупитися чимось необхідним в дорогу і вже на 18:00 спокійно собі приїхати на місце посадки. Будемо мати нічний переїзд комфортабельним автобусом до Миколаєва. Відповідно, в неділю, вже у нас буде другий день нашого туру, але перший туристичний, так, в Миколаєві ми будемо мати сніданок. Після того, як ми поснідаємо і всіх вже зберемо всю нашу групу, ми переїжджаємо в Паротине. Там в нас буде екскурсія по античному місту Ольві. Екскурсія досить цікава, по тривалості вона у нас буде близько 2-2,5 годин. Після цього ми будемо переїжджати в Херсон. В Херсоні в нас, власне, з вами буде обід, і після обіду ми переїжджаємо в Олешківські піски. Хочу сказати, що Олешківські піски це досить такий цікавий туристичний об'єкт, оскільки, власне, це є напівпустеля, і за величиною вона є друга за розмірами у Європі. Тобто її варто побачити. Будемо мати екскурсію по заповіднику і переїжджаємо в Генічеську гірку. В Генічеській гірці у нас буде поселення в готелі і вечеря. Орієнтовно заселятися ми будемо о 10-й годині вечора. Досить пізнє таке є поселення, досить насичений перший є день, але хочу вам сказати, що, власне, ми досить великий шлях проїдемо, тому, власне, на жаль, є в нас таке пізнє поселення. Але на третій день, перепрошую, вже в понеділок, ми будемо мати з вами більш такий відпочинковий день. Тут ми вже зможемо з вами вдосталь відпочити та накупатися в морі. Ми будемо мати сніданок, також після сніданку буде вільний час для купання в морі. Будемо мати обід, і після обіду, десь орієнтовно о 15:00, будемо з вами виїжджати в село Приозерне, яке знаходиться на Генічеській косі, от, власне, і там є в нас Генічеське озеро. Це є озеро Рожеве. Колись на цьому озері був солезавод. Власне, там до сих пір залишилися такі дерев'яні стовпчики, які розділяли озеро на окремі такі сектори. Ми будемо мати десь орієнтовно близько 2 годин для того, щоб там собі було можна покупатися, наробити фотографії і так само набрати солі. До речі, сіль там досить цінується.
Тобто вона є корисна для вживання. Після цього ми будемо приїжджати в Щасливцеве, там у нас буде відведено час для купання в Родоновому термальному джерелі. І після цього ми повертаємося в Генічеську гірку. Повернення в готель буде орієнтовано о 19:00, там же ж будемо мати в готелі вечерю. На четвертий день, це на дні вівторок, ми так само з вами снідаємо і виїжджаємо. Виїзд будемо мати о 8 годині ранку, і тут ми знову ж таки будемо вже мати туристичний такий день, насичений різноманітними об'єктами. Власне, перший наш об'єкт – це є Асканія Нова. Це є досить такий великий, цікавий біосферний заповідник. Ми будемо мати екскурсію по дендропарку та по заповіднику, також після того будемо мати обід. Після того ми приїжджаємо в Григорівку на ще одне рожеве озеро, це є Леморійське озеро, воно є також дуже велике. Там в нас також буде відведено час для того, щоб було можна покупатися. І після того ми вже їдемо в Скадовськ на поселення. Поселення у нас буде в готелі десь орієнтовно о 19:00, там же ж будемо мати в готелі вечерю. П'ятий день. Це у нас буде середа, ми будемо знову ж таки мати сніданок, виїзд о 8:00, і ми будемо мати, власне, тут ми вже будемо на катері подорожувати, власне, до острова Джерелгач, і будемо мати так само екскурсію по острову, час для купання вже на берегах острова Джерелгач, і там же ж будемо мати обід. І після цього ми повертаємося назад у Скадовськ, будемо мати вже другу половину дня вільний час для купання на морі. Також тут ми вже повертаємося в готелі і будемо мати вечерю в готелі. Шостий день, це у нас є четвер, ми будемо мати сніданок і виїжджаємо о 8 годині ранку, переїжджаємо до Олешківської Січі. Власне, це є таке доволі цікаве історичне місце. Власне, тут колись була Олешківська Січ, тобто, власне, тут до сих пір знаходиться пам'ятник заснування цієї Січі, і також тут будемо мати невеличку екскурсію. Після того їдемо в Миколаїв, у нас буде екскурсія музею суднобудування та флоту. І, власне, теж досить такий цікавий музей, і бути на Південній Україні, не заїхати в цей музей, це би було, мабуть, неправильно. Після того ми їдемо з вами в Одесу. В Одесі будемо мати обід, також будемо мати екскурсію містом, і будемо мати вільний час для купання на пляжах Одеси. Тобто, рахуйте, це вже є в нас шостий день, а ми вже з вами купалися і в Рожевих озерах, і купалися з вами в Генічеській гірці в морі, на острові Джерелгач мали так само купання, мали купання в Скадовську, і так само тепер ще будемо мати купання на пляжах Одеси. Тобто вже рахуйте, за 6 днів, ще не за повний наш тур, ми вже скільки разів мали можливість покупатися на різних наших курортних містах. Власне, вдосталь накупавшись в Одесі, ми переїжджаємо в Затоку, там у нас буде поселення в готелі о 20:30, і також будемо мати вечерю. На сьомий день, це у нас буде п'ятниця, ми будемо мати сніданок, і тут у нас цілий день буде присвячений, власне, подорожі по Вилкове. Виїжджаємо ми о 9 годині ранку, переїжджаємо до Вилкова, там у нас буде екскурсія старою частиною міста, буде екскурсія річковими каналами, садибовим музеєм Квакенбург, буде обід, буде водна екскурсія катером по дельті Дунаю, і також буде огляд нульового кілометру. Тут також буде відведено час для того, щоб ви могли покупатися собі в морі. Також хочу сказати, що Вилкове – це є наша українська Венеція. Це місто, яке, власне, має річкові канали замість вулиці, і туристи, і всі мешканці, власне, пересуваються на човнах по цих каналах. Після цього ми з вами знову повертаємося у Затоку. Повернення в готель буде орієнтовно о 8 годині вечора. Також ми там будемо мати вечерю. Восьмий день, це у нас буде субота, будемо мати сніданок і виїзд о 9:00. Будемо приїжджати в Білгород-Дністровський, там ми будемо з вами мати огляд і екскурсію по Акерменській фортеці.
Після цього ми переїжджаємо в Шабо. Там буде екскурсія центром культури вина Шабо. Також будемо мати з вами, окрім екскурсії, і дегустацію. Після того ми повертаємося з вами в Сотоку. Там будемо мати обід. Також будемо мати ще відведений час для купання в морі. Власне, скажімо так, наостанок, щоб ви ще мали можливість досить накупатися і відпочити, і будемо мати вже нічний переїзд автобусом до Львова. І на 9-й день в неділю ми з вами прибуваємо у Львів десь орієнтовно о 9:00, так само на місце, з якого ми відправлялися, тобто під'їжджаємо до готелю Львів. Хочу вам також сказати, що, як ви бачите, програма є і насичена з однієї сторони, і з другої сторони так само в нас є багато вільного часу для того, щоб ви могли відпочивати, щоб ви могли купатися в морі. Також хочу вам сказати, що програма складена таким чином, щоб ми оптимально розподіляли свій час. Один день ми їздили по екскурсіях, другий день мали можливість купатися в морі. От відповідно також хочу вам наголосити, що ви маєте можливість у 3, 5, 7 та 8 дні залишатися в готелі і не відпочивати, відпочивати на пляжах морських і не їхати разом з нами на екскурсію. Тобто, власне, складена програма таким чином, що тут ми будемо назад повертатися в той самий готель. І якщо ви не бажаєте, наприклад, в третій день їхати на Рожеві озера і на термальне джерело, то відповідно ви можете залишитися в готелі Генічеської гірки і можете цілий день присвятити для того, щоб ви собі могли відпочити на пляжі. Те саме і в п'ятий, і в сьомий, і в восьмий дні. Восьмий день, власне, вас буде майже цілий день також, тому що ми виїжджаємо о 9-й годині, маємо екскурсію по Білгород-Дністровському, по Акерманській фортеці, екскурсію по Центру культури Шабо, і ми також будемо повертатися в Одесу. Тобто ви можете не поїхати на ці екскурсії, а і можете залишитися на морі і власне, купатися собі на пляжах. Але хочу вам сказати, тобто ви вправі самі розпоряджатися своїм часом, але все ж таки рекомендували би вам відвідати ці наші екскурсії, тому що вони є досить цікаві. Так, і після цього давайте рухаємося далі, власне, до теми проживання. Як вже з плану туру я вам розказувала, коли і де ми будемо ночувати, то, власне, хочу ще раз повторити, що в другу і третю ночі ми будемо ночувати в готелях Генічеської гірки, в готелях, власне, по розміщенню двох-трьохмісному номерах з виходами в номері. Четверту, п'яту ночі ми будемо з вами ночувати у готелях Скадовська в двохмісних і трьохмісних номерах з виходами в номері. І сьому-восьму ночі ми будемо ночувати в готелях Затоки. Це і двох-трьохмісні номери з виходами в номері. Також не акцентую зараз увагу на якихось конкретних, власне, готелях, тому що це буде залежати від того, які в нас групи будуть набиратися, але всі номери в нас будуть комфортабельні. Так, і також хочу вам сказати, що, власне, 7 днів – це є досить такий тривалий відпочинок, та? Тобто, власне, тому ми назвали тур відпустка довкола Карпат, перепрошую, тур відпустка перлини Південної України, 7 днів на морі, так? От, і, власне, також хочу вам представити ще наші інші тури, які у нас є на Південну Україну, теж, де, власне, у нас є відведене купання в морі. У нас є ще 3 таких тури, які є, тобто, які, власне, є в нас
який у нас, власне, є з відпочинком на морі. Перший день – це є Вилковиш або Акерман Одеса. Це є у нас дводенний тур. І також хочу вам представити ще два триденних тури. Це є Ольвія, Джерелгач, Асканія Нова та Дива Херсонщини – від Рожевих озер до Олешківських пісків. Давайте перейдемо вже більш детальніше, власне, до програми кожного з цих турів. Я переключаю на наступний наш слайд. Також хочу сказати, що вже оці всі наші тури, які в нас представлені, власне, двох- і триденні тури, вони вже є з виїздом у нас з Одеси. Власне, тут ми вже не будемо виїжджати зі Львова, тут вже не буде нічних переїздів, однак потрібно буде добиратися до Одеси, власне, поїздами Укрзалізниці або автобусами. Відповідно, в нас збір групи буде о 8:40, о 9:00 ми будемо вже від'їжджати від головного залізничного вокзалу міста Одеси. Також хочу вам сказати, що посадка в нас буде на автобусній стоянці біля вокзалу, це вулиця Середньофонтанська, 4. Власне, вона є в нас представлена на карті, ви можете її побачити. Хочу також сказати, що попередньо ми старалися завжди нашим туристам купляти, вірніше, бронювати квиточки на поїзди, але, на жаль, Укрзалізниця зараз вона поставила досить великі комісії на броні, тому ми рекомендуємо всім нашим туристам, щоб вони самостійно купляли собі квиточки від тих міст, в яких вони проживають, до Одеси. Також ви маєте можливість в Одесі собі на день швидше приїхати і також відпочивати. Отже, з місцем ми вже з вами розібралися, і тепер давайте перейдемо вже, власне, до самих програм цих турів. Отже, перший тур, який я хочу вам представити, це є, власне, в нас Вилковиш або Акерман Одеса. Це є дводенний тур. В нас, власне, є 2 дні і 1 ніч. Вартість туру 1245 гривень з особи. Власне, цей тур ми виставляємо 2 рази в рік. Тобто стараємося виставляти орієнтовно травень-червень і серпень-вересень. По програмі в перший день, це в нас є субота, в нас є виїзд з Одеси, Вилкове в нас є екскурсія старою частиною міста і річковими каналами, садибою, музеєм Квакенбург, обід, водна екскурсія катером Дельтою Дунаю, огляд нульового кілометра і вечеря. Так само ми з вами повертаємося переїжджаємо у Стоку, там маємо поселення у готелі. Також перший день, ви бачите, в нас є досить насичений, тому в нас повернення в готель є близько 23:00. Другий день, це в нас є неділя. Ми з вами будемо мати зраночку час для того, щоб купатися в морі. Будемо мати також сніданок, виїжджаємо орієнтовно о 9:30. Переїжджаємо в Білгород-Дністровський. У нас буде екскурсія Акерманською фортецею. Також після цього переїжджаємо в Шабо, там буде екскурсія центром культури вина Шабо. Також будемо мати там дегустацію вина і обід. Після цього ми їдемо з вами в Одесу. В Одесі ми будемо мати екскурсію центральною частиною міста. Цей тур в нас завершується о 21:00 орієнтовно. Також ми підвозимо всіх туристів до головного залізничного вокзалу міста Одеса. Також бачите, от у нас власне є красиві такі фотографії, є Акерманська фортеця, є власне представлення, як виглядає дегустація вина в центрі Шабо, також є фотографія Вилкова і опера Одеса. Також хочу сказати, що цей тур в нас, власне, буде цього року. Цей тур у нас запланований є на 4-5 вересня.
Наступний наш тур – це триденний тур Ольвія, Джерельгач, Асканія Нова. Ми маємо 3 дні і 2 ночі. Вартість, власне, цього туру – це 2195 гривень з особи. Також виставляємо даний тур 2 рази в рік. Тобто перший раз – це орієнтовно травень-червень, другий раз – це серпень-вересень. По програмі нашого туру в перший день, це у нас п'ятниця, ми виїжджаємо так само з міста Одеса, з головного залізничного вокзалу о 9-й годині ранку, переїжджаємо в Паротини, де у нас буде екскурсія по античному місту Ольвії. Після того в Миколаєві ми маємо обід, також переїжджаємо в село Облої, де у нас є купання в гейзері. І після цього ми переїжджаємо в Скадовськ на поселення. Також поселення в готель у нас буде відбуватися о 22-й. Другий день, це у нас є субота, ми будемо мати сніданок і виїзд о 8-й годині ранку. Будемо мати так само з вами круїз на катері до острова Джерельгач. Після цього будемо мати вже безпосередньо на самому острові екскурсію і час для купання. Переїжджаємо в Асканію Нову, там у нас буде обід. Будемо мати екскурсію по біосферному заповіднику Асканія Нова, тобто ми будемо мати час на огляд дендропарку та зоопарку. І повертаємося у Скадовськ, у готель на ночівлю і на вечерю. І третій, останній день, це у нас є неділя, ми маємо сніданок, виїзд о 8 годині ранку, переїжджаємо в Зелені хутори Таврі. У нас буде екскурсія по хутору і так само будемо мати обід. Хочу сказати, що цей хутір, власне, він є досить цікавий, тому що там є представлені різні ремесла, якими колись займалися люди. І, власне, тобто ви можете підійти до різних будиночків, де, власне, колись проживали представники різних сфер, от, і відповідно там ви так само можете отримати майстер-клас із того чи іншого ремесла, яке ви відповідно вже собі забажаєте. Після цього наостанок ми їдемо в Херсон, там ми будемо мати дегустацію вина, і так само вже переїжджаємо у Одесу на головний залізничний вокзал, повертаємося орієнтовно до 21:00. Тут так само хочу сказати, що власне в цьому турі ми маємо 2 ночі, ночуємо ми у Скадовську. І переходимо з вами вже до нашого третього туру, такого короткого. Так, це в нас дива Херсонщини від Рожевих озер до Олешківських піскій. Також хочу сказати, що власне цей тур у нас також є новий. Ми його розробили цього року. Вже мали попередню його презентацію, але також хочу ще раз його згадати. Власне, це є триденний тур, 3 дні, 2 ночі. Вартість цього туру це 2295 гривень. Також виставляємо його 2 рази в рік, тобто травень-червень, і перший раз, і другий раз серпень-вересень. Перший день, це в нас, власне, є Одеса, виїзд о 9-й годині ранку до головного залізничного вокзалу. Після цього ми переїжджаємо у Херсон, там у нас є екскурсія по місту, там же ж будемо мати з вами обід. Після цього переїжджаємо з вами в Козацьке, там буде огляд замку Трубецького. І, власне, там біля руїн цього замку знаходиться єдиний водоспад, степний водоспад. Власне, тобто теж дуже так цікаво і варто на це подивитися. Після того переїжджаємо в Веселе, де власне знаходиться виноробне господарство князя Трубецького. Там ми будемо з вами мати екскурсію по території і будемо мати дегустацію вина. Після цього переїжджаємо в Ганічеську гірку і маємо поселення орієнтовно о 22:45. На другий день у нас з вами буде сніданок, виїжджаємо о 8:30, переїжджаємо ми у Григорівку, там, власне, буде в нас час відведений для купання в Лиморійському озері, це у нас є Рожеве озеро, нагадую, і після того переїжджаємо у Генічеськ, там ми будемо мати обід.
Також після того, як ми пообідаємо, переїжджаємо ми в Приозерне. Там, власне, також знаходиться ще одне рожеве озеро, Гнітецьке озеро. І після того переїжджаємо в село Щасливство, де в нас буде відведений час для купання в термальному джерелі. Вдосталь накупавшись за другий день на різних місцевостях, ми з вами переїжджаємо, повертаємося назад у Гнічеську гірку у готель. Повернення в готель буде десь орієнтовно о 21:00. І третій день, це вже у нас є останній день, це є сніданок. Бо із 8 годині ранку ми переїжджаємо в Олешківські піски, власне, де в нас буде з вами екскурсія. Тут також хочу вам сказати, що дуже важливо, щоб ви під час власне екскурсії на Олешківські піски мали з собою зручне взуття, зручний одяг, але щоб одяг ваш закривав ваше тіло, тобто щоб він закривав руки, закривав так само ноги, тому що все ж таки це є напівпустеля і там є досить жарко, треба мати з собою головні убори і так само потрібно мати з собою сонцезахисні креми. І після того ми будемо мати вреденський обід і так само повертаємося в Одесу орієнтовно 20:30-21:00. Також хочу сказати всім нашим туристам, які власне бронюються на тури, які в нас є дводенні, триденні, тобто, власне, які з виїздом є з Одеси, щоб куточки на повернення з Одеси до своїх міст брали вже так після 21:30, після 22:00, якщо є можливість. Власне, щоб якщо б раптом трапилися затори на дорогах, щоб ви встигнули на ваші поїзди. Так. На цьому, мабуть, вже буду завершувати, але також хочу ще раз вам нагадати, що ми сьогодні з вами мали презентацію в першу чергу по новому нашому туру відпустки перлини Південної України за 7 днів. Власне, ми маємо вдосталь часу на огляд різних туристичних об'єктів Південної України і також маємо вдосталь часу для того, щоб купатися в морі на різних курортних у різних курортних містах нашої Південної України. Також сьогодні я представляла вам три наших тури, більш таких коротких, тобто це є дводенні, триденні тури на Південну Україну. Це є Великовисобо Акерман Одеса, це є Ольвія Юрилга Часкання Нова і це є так само два Херсонщини від Олечківських пісків до Рожевих озер. Також хочу вам сказати, що в нас на сайті ви можете усі ці тури додатково собі переглянути, спокійно сісти, ознайомитися з їхніми програмами, бо в нас на сайті, власне, є спеціальний розділ, який називається «Тури на море», де всі ці тури є представлені. Тобто, щоб ви собі швидше могли знайти ці тури і відповідно собі переглянути їхню програму, додатково ознайомитися з вартістю вхідних квитків, з вартістю харчування. От. І також хочу вам сказати, що власне наш новий семиденний тур вже активно починають набиратися групи, і в нас є виїзд цього року 8 серпня. Ми будемо стартувати. Це наш перший буде виїзд, і так само 29 серпня. Тому активно бронюємося з вами, щоб ще встигнути і поїхати і відвідати усі перлини Південної України. Зараз так само хочу ще переглянути, є в нас, можливо, запитання. Так. Ой, як приємно, в нас дивилися з Дніпра, з Херсонщини, також вам вітання. Дуже, дуже рада, що з тих країв нас сьогодні дивилися, нас слухали. Надіюся, що вам ця презентація була навальною та цікавою. Добре, бачу, що запитань в нас немає в коментарях. Якщо б раптом пізніше, вже після завершення презентації, у вас були якісь питання, тобто ви можете писати нам на сайт, телефонувати на наші номери, і, відповідно, я з радістю вам відповім.
На цьому, мабуть, буду вже завершувати нашу презентацію. Дякую за той час, який ви приділили, і до нових наших зустрічей. Всього вам хорошого.